За ними готовится Горностай Егор Александров Александр. Беларусь. Надо вести машины. Вот его не спустим. Вести машины ложки. Души, души, души. Да, сиди, души, души, да, не пускай. Возьми на два трима, не мать, души. Тайм. Закінчився поєдинок з рахунком 1-0, переміг спортсмен з Білорусі Пашкевич Максим. Судді зібралися біля судівського столу.